до меморіалу «Струни пам'яті». Руслана Миронюк перенесла в пам'ять про сина домашніх тюльпанів. Олексій Волков служив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. 3 місяці був на сході. Хлопцю було 20 років, коли він загинув. Той момент, коли дізналася про смерть сина, Руслана Миронюк згадує зі сльозами на очах. До останнього сподівалася, що її Олексій повернеться додому. На жаль, 11 липня нам подзвонили, сказали, що сина нема, тому що 79-ка попала під обстріл. Ми не вірили, шукали, так як тіла ще не можна було знайти, не було тіла. На жаль, їх засипали градом і вони згоріли. Їх дуже багато дітей загинуло, з 79-ї частини 11 чоловік. Ми шукали 3 неділі, потім по ДНК і по серебряному ланцюжку ми його впізнали. Олексій Волков був нагороджений відзнаками за службу посмертно. В ту хвилину її підтримали побратими сина та матері інших воїнів. Мені було б лучше, щоб ця дитина отримала ці нагороди живим, ото була б для мене радість і гордість. Так, це, звісно, біль в серці. З того часу Руслана допомагає у громадській організації Асоціації учасників та інвалідів АТО. Організовують поїздки для дітей, зустрічі для матерів, збирають гроші на подарунки до кожного свята. За свою волонтерську діяльність Руслана Миронюк отримувала відзнаки. Жінка говорить, коли втрачаєш рідну людину, необхідна підтримка. Найважливіше – це підтримка, душевне, тепле слово. Просто зателефонувати і сказати, як ваші справи, все добре. Дати знати, що про вас піклуються, що ви не забуті, і кожна людина, кожний побратим знають про родин. Не опускати руки та жити далі її мотивує і молодший син Валентин. Хлопчина часто згадує старшого брата. Коли трошки прийшла до тями, переді мною стояв цей синочок. Я сказала, мама, не плач. Кому остануся я, якщо щось з тобою станеться? І я почала брати себе в руки, думаю, раді старшої дитини пам'яті, раді младшої дитини, мені треба жити і подиматись. І думаю, я ж така не одна. І трошки підняла голову вверх, вділа маску, бо на лиці можна робити посмішку, різні погляди, а в душі, звісно, є біль, тривога. Тетяна Макушева, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.